Вже другий рік своє життя вона вміщує у приліжкову тумбочку. 72-річна Тамара Кузьменко з початку повномасштабного вторгнення живе у Запорізькому геріатричному пансіонаті. Розповідає, сюди разом з чоловіком жінка потрапила, коли виїхала з рідного Гуляйполя. Ми ще там трішечки побули, вже світу не було, газ ще чуть-чуть був, воду вже нам возили. Прильоти йшли, ми ховалися. Тамара каже, через щоденні ворожі обстріли були змушені покинути будинок, в якому прожили майже 50 років. Провели газ, провели воду, тільки залишилося жити і поживати. Угу. Машину купили, все зробили. Бачите, до чого дійшло. А на даний час навіть не знаю, що там робиться. Подружжя виїжджало у складі евакуаційної колони прямо під обстрілами. І вхопити з собою вдалося лише дві сумки речей. Я що могла, так укинула чоловікові, там таблетки, саме найголовне, тарілку, ложку, вилку. Ну, це чашку таке всяке вкинули і все. Ніхто не думав, що ми будемо на оце довгострочне тікання в нас буде. Відтоді Тамара залишається жити у стаціонарі. Та останні півроку одна. Її коханого чоловіка, з яким була 53 роки, не стало. А діти і родичі розкидані по всій країні. Та жінка каже, мріє, коли родина зможе знову поз'єднатись. Я хочу вас усіх дождатися, зібрати усіх до кучки і щоб зустрітися всіма. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.